На 1 вересня ніби планувалось 8, а зараз реально ходило 4 дошкільнят. 5 учнів і 4 дошкільнят. За дошкільнят я ще добре не знаю. Учні 4 на даний момент пішли, вже написали заяви на Сахновецьку школу. Один ніби бажає в Новосільську школу, але вже остаточно в понеділок батьки приймуть рішення.